Шановні брати і сестри, ще один раз своєю милістю Господь нас всіх приймає. Ще один раз ми маємо можливість зустріти світле свято, свято, яке починає відлік нашого спасіння, свято Різдва по плоті Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І, звичайно, коли ми вдивлюємося в це свято, ми починаємо розуміти, що за 2000 років майже нічого не змінилося. Або навіть якщо змінилося, то лише в гірший бік. Бо так, як тоді, і сьогодні Христос народжується у той світ, в якому панує зло, неправда, в якому, на жаль, для нас це дуже актуально, навіть війна. І комусь може здатися, що, напевно, нічого не змінилося, раз це все відбувається. Віруючі люди знають, що народження у світ Христа – це не щось таке незрозуміле. Це те, що міняє світ із середини. Тобто, якщо ми не хочемо, щоб зло в нашому житті було, ми повинні самі його в собі викорінити. Якщо ми не хочемо, щоб навколо нас ворожнеча була, ми маємо, знову ж, по заповіді Христовій, ми маємо зробити все, що від нас залежить. Як апостол Павло дуже мудро писав, якщо можливо, з вашого боку, бути у мирі зі всіми. Тобто не розказувати комусь, що ти маєш зробити, або ти маєш зробити. Сам покаже приклад. Чому ми про це говоримо? Тому що нема нічого більшого, ніж те, що явив у світ Господь. Люди до Різдва Христового Бога сприймали, деякі до сьогоднішнього дня сприймають таким дуже далеким від нас, таким зовсім для нас неосяжним. І тим Богом, який майже не має відношення до людини. Тобто створив світ, ну і все, і людина займається. У Христі ми бачимо зовсім інше. Бог, як пише Святе Письмо, настільки возлюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб всякий віруючий в нього не помер, але мав життя вічне. Тобто Бог сам став людиною. Це показує той рівень, на якому знаходиться людське єство для Бога. Тобто ми насправді діти Божі. І Господь по-іншому нас прийняти не може, лише як дітьми. От, ми не можемо бути наймитами, ми не можемо бути рабами, ми не можемо бути ніким, крім як дітьми. І, звичайно, буде такий софізм інтересний тоді. А за що люблять діти своїх батьків? От, і всі знають, що це неправильне запитання. Чи за що люблять батьки своїх дітей? Тому що не можна любити за щось. От, і якраз в цьому якраз велика унікальність Божої правди, що Бог нас любить не за щось. Не за те, що ми робимо чи не робимо. Бог нас любить, тому що ми по факту його діти. Ми його творіння, яке він хоче привести до радості вічного життя. І саме тому Бог і народжується у світ. Саме тому Бог дає можливість людям побачити його. Побачити, він показує нам то, як треба йти по життю. І народження у світ Христа, Різдво Христове, це для нас така особлива радість. Особлива радість, тому що ми бачимо, що він нас не забув. І в цьому році приходить до нас, і в цьому році дає нам можливість стати іншими, показуючи нам приклад, що найголовніше. Тому я б всім нам хотів щиро побажати, щоб ми насправді побачили того новонародженого Христа в яслах не лише на картинці, не лише тому, що ми поставили вертеп в церкві або біля церкви, але щоб ми побачили Христа і почули Христа в своїх серцях, щоб Він зміг народитися в наших серцях, щоб ми могли відчути ото все, що в Бога є, ту особливу любов, щоб ми могли відчути в своєму житті. Що для цього треба зробити? Церква пропонує нам з досвіду свого, пропонує ті унікальні речі, про які не можна не казати. Церква пропонує нам спробувати стати кращим, яким чином, і побачити Бога. От. Для того треба очистити своє серця. А щоб очистити своє серця, треба зрозуміти, що ми, на жаль, хворі, що в нас є хвороба душі. І цю хворобу можемо вилікувати лише тими ліками, які нам пропонує Бог через церкву. І знову ж повертаюся, найперше – це, звичайно, молитва. Дуже важливо святкувати Різдво Христове, але я щиро бажаю всім найперше святкувати його молитвою. Тому що, якби ми знали, яку силу має наша молитва, якби ми знали, скільки ми можемо молитвою зробити, от, напевно, найперше, що ми робили, починаючи день, ми
ми молилися. Звичайно, Христос народжується у світ, в якому йому немає місця. Як тоді, так і зараз. І ми маємо подивитися навколо і згадати про тих людей, для яких також сьогодні у сучасному світі чомусь немає місця. Я маю на увазі людей знедолених, тих, хто не має де голову прихилити. І тоді ми, християни, які святкуємо Різдво Христове, маємо згадати, Господь наш народжувався в світ у хліву, для нього не знайшлося місця. Якщо ми його, насправді ті, хто його, то ми тоді маємо показати приклад того, що більше такого не буде, що всі ті, хто його, вони обов'язково мають мати і хліб, і мають мати житло. Ну, принаймні, ми маємо зробити те, що від нас залежить, допомогти, накормити, напоїти. Господь нас найперше також про це буде питати, коли ми станемо людьми. Тому що у Різдві Христовому ми можемо стати Богом, тому що Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Але ми маємо пам'ятати, що ми лише тоді це можемо зробити, коли люди, які навколо нас, будуть також відчувати нашу справжню любов. Тому я щиро всім бажаю, звичайно, ще й любові, молитви, любові, доброї думки про інших. І в зв'язку з тим, що в нашому суспільстві зараз великий розкол, хотів би побажати, щоб ми всі об'єдналися. Об'єдналися і заради Бога, і заради вічності, і заради того, щоб наше суспільство стало іншим. Ми всі різні. Господь нас всіх створив різними, але Господь нам всім дає можливість бути єдиними у ньому, у Бозі. І тому я щиро бажаю найперше нам, славотичанам, бути в єдності. Якщо ми хочемо щось зробити, якщо ми хочемо, щоб наше життя стало іншим, ми мусимо об'єднатися. І Різдво Христове нам це показує. Бог об'єднується з людьми. Він народжується у світ. Він знає, що в цьому світі є зло, але він сам собою перемагає то зло. Тому Христос рождається, славімо Його. Всіх вас, шановні брати і сестри, запрошуємо на богослужіння. Сподіваємося, що радість Різдва Христового відкриє нам те, що ми називаємо життя вічне. Зі святом! Рождество Христово, ангел прилетел, он летел по небу, людям песню пел. Вы, люди, ликуйте все дни, торжествуйте дни с Христово Рождеством. Вы, люди, ликуйте все дни, торжествуйте дни с Христово Рождеством.